Доброго дня! Мене звати Інна Полякова, я юрист, підприємець і засновник нанотехнологічної лабораторії «Новінано». В своєму житті я пройшла шлях від юриста до підприємця і до співвласника компанії з розробки нанотехнологій. З дитинства я мріяла не лише стати юристом і допомагати людям, але й створювати креативні рішення, змінювати світ. Тому я пройшла шлях від юриста до підприємця. Я завершила Національну юридичну академію України імені Ярослава Мудрого. Опісля я поступила до Лондонського університету Королеви Марії, де я також отримала освіту в сфері IT-права. Опісля я випустила в Україні першу книгу по IT-праву з доповненою реальністю. Також викладала курси по IT-праву в різних університетах. Стала співзасновником громадської організації «Професійний уряд», яка займається реформуванням українського законодавства. Працюючи в різних компаніях, я побачила світ і бізнес під різним кутом. Я побачила моменти, які можна змінити, які можна інноваційно розвивати, впроваджувати креативні рішення. Тому головним своїм досягненням я вважаю створення нанотехнологічної лабораторії «Новінано». А я зустріла команду інноваторів, і ми вирішили заснувати нанотехнологічну лабораторію, де ми будемо за допомогою фемтосекундного лазера створювати новітні рішення на світовому ринку. Наша команда вірить у потенціал нанотехнологій, і ми вже доводимо світу, як ми можемо змінювати життя людей, як ми можемо впроваджувати креативні рішення в бізнес. Зокрема, за допомогою фемтосекундного лазеру ми обробляємо різні поверхні для отримання певних нових властивостей. Це можуть бути супергідрофільні властивості, супергідрофобні властивості, відбивання світла та інше. Ми працюємо з різними металами, такими як сплави, залізо. Також ми працюємо зі склом, з полімерами, з сафіром. І, зокрема, наразі вже ми впроваджуємо наші інновації в медицині, в енергетиці, в авіації. Зокрема, в медицині ми розробили інновацію для зубних імплантів та для звичайних імплантів, щоб покращувати їх зрощування з м'якими тканинами. В енергетиці ми покращуємо ефективність сонячних панелей за допомогою обробки сонячних панелей нашим лазером та надання певних структур. Зокрема, в авіації ми обробляємо крила літаків для того, щоб уникнути намерзання льоду. І таких інновацій маємо декілька. Ми вже маємо кілька міжнародних патентів на нашу технологію і співпрацюємо з різними компаніями, також з університетом світового рівня, з Штатів, з Європи, з Азії. Та тепер до головного, як ми плануємо використати дані кошти. Звісно, ми хочемо створити платформу для інновацій. Ми хочемо створити хаб, в якому науковці з України зможуть розвивати різноманітні інновації в сфері нанотехнологій з допомогою обладнань, яке ми вже наразі маємо і яке ми плануємо розширяти. Ми хочемо, щоб долучати студентів, магістрів, які зможуть приходити до нас, проходити навчання, проходити обмін досвідом і навчатися спільно створювати, впроваджувати креативні рішення, практикувати, працювати з нашими клієнтами або потенційними клієнтами. Також ми плануємо розширити наші дослідження в сфері екології для того, щоб створити за допомогою нанотехнологій екологічно чисті матеріали та наноматеріали. Ми віримо, що нові нано стане драйвером прогресу в Україні та за кордоном. Ми віримо, що наша лабораторія допоможе Україні гідно заявити про себе як про гравця на ринку нанотехнологій. Ми запрошуємо вас до нас в гості. Приїжджайте у Львів, приходьте. Приєднуйтесь до нашої нанотехнологічної подорожі. Дякую.